Про статистичну ситуацію щодо захворювання на цукровий діабет розповідає головний лікар Тячівської районної поліклініки. На облік у нас зараз перебуває 5350 хворих. Із них 50% – це є особи працездатного віку, тобто віком до 60 років. Маємо 25 хворих діточок з цим захворюванням. Як зазначає головний лікар, цьогоріч покращилася ситуація з медикаментозним забезпеченням. Зокрема, системами контролю рівня глюкози в крові, тест з мушками, ланцетами, цифровими вимірювачами артеріального тиску і пульсу, вагами та засобами індивідуального захисту. Сприяла цьому і державна програма забезпечення інсуліном та медикаментозним забезпеченням. Згідно цієї регіональної програми виділено 1 мільйон 450 тисяч. Із них 1 мільйон 40 тисяч – це безпосередньо для медикаментозного забезпечення. Переважно це хворі з цукровим діабетом типу 2, тобто які приймають таблетовані форми. По загальнодержавній програмі «Цукровий діабет» і забезпечення інсуліном є відпрацьована вже система повністю. Тут також є нам виділено на цей рік 2 мільйони 700 тисяч. Лікарі кажуть, на сьогодні нема проблем з інсуліном та препаратами, які потрібні для лікування. Отримання ліків відбувається за звичайною схемою. Значить, хворі отримують рекомендації і рецепти відповідно тут у лікарів-ендокринологів з подальшим отриманням препаратів в аптечній мережі. Слід відмітити, що цукровий діабет – це одне з найбільш небезпечних захворювань в плані ускладнень. Дуже багато хворих, які відносяться дуже так несерйозно до себе, і розвиваються важкі ускладнення – сторони очей, нирок, нижніх кінцівок. Збільшилася кількість людей, у яких погіршується зір, сліпота наступає, і скорше пов'язана і із тим, що вони не слідкують за діабетом, і із тим, що наша медицина продовжила життя діабетика. Цукровий діабет часто розвивається у дітей і підлітків. На сьогодні у нас є 25 дітей з цукровим діабетом. Всі ці діточки мають перший тип діабету. І вже цього року у нас є 3 первинні діабети у дітей. Незбалансоване харчування, зловживання солодким, а також психологічні та фізичні травми теж нерідко провокують розвиток цукрового діабету. Складність виявлення цукрового діабету у дітей обумовлена тим фактом, що поява цих симптомів не завжди змушує батьків почати турбуватися про здоров'я своєї дитини. Батькам треба мати на увазі, що народжена дитина з великою вагою – це є група ризику. Діти з ожирінням – це також є група ризику. Це таке сьогодення, котре і основну причину, котра визиває діабет уже діточок підліткового віку – харчування. Важливим елементом є профілактика цукрового діабету. Щоб вберегтися від діабету, потрібно зовсім небагато – слідкувати за раціоном, рухатися і перевіряти кров на рівень цукру. У нас зараз дуже актуально, потрібно кожен раз приходити до лікаря. Я думаю, що потрібно робити профілактичні заходи для того, щоб бути здоровим, я думаю, що кожна людина повинна це робити. Солодко їм мало, дуже мало. Взагалі воно не корисно і для фігури, і для діабету. Така пошесть цього століття, 21-го, да, цукровий діабет. Треба, напевно, берегтися, треба дивитися, що там. Я думаю, да. Важливо пам'ятати, що з діабетом можна і потрібно боротися. Ваше здоров'я у ваших руках і в правильних думках, які втілюються в життя.